Бажаєте зменшити комунальні платежі, але не знаєте, з чого почати? Спочатку треба визначити проблеми вашого помешкання. І тільки потім переходити до термомодернізації. Найперше, необхідно провести аудит. Ви можете спробувати зробити це самі. Для цього на нашому сайті iqenergy.org.ua є спеціальний калькулятор, який показує, скільки ви економите, зробивши енергоефективні новації в будинку. У вас уже правильні вікна. Чудово! Ви економите близько 10%. Дізнайтесь, як економити ще більше. Але такий аудит є дуже приблизним, бо не враховує, з яких матеріалів ваш будинок, яка його площа та багато інших факторів. Тому краще звернутися до професіонала. Він прийде зі спеціальним обладнанням, виявить основні проблеми будинку, порекомендує, що робити, оцінить ефект від заходів, витрати на них, навіть скаже, за який час енергоефективні новації окупляться. Повний комплекс. Ідемо далі. Обов'язково встановлюємо лічильники, аби підрахувати, скільки чого ви споживаєте, і сплачувати тільки за це. Оберіть свій тип житла.